Він називав себе актор Актьорич, колеги ж жартівливо кликали Сильвестр Сталоновий. Але при цьому він не любив весь цей пафос та офіціоз, який з часом почав оточувати його, хоч і мав десятки титулів і національних нагород. Йому дуже подобалось, коли на знімальному майданчику до нього звертались просто Бодя або ж Ступочка. Ми вітаємо вас у новому епізоді культурно-історичного подкасту та пропонуємо познайомитись з історією життя справжньої ікони українського театру та кіно Богдана Ступки. Його талант і пристрасть залишили незабутні враження в серцях та розумах глядачів по всьому світу. Він заявив світу про український кінематограф та отримав чимало міжнародних нагород. Богдан Ступка народився 27 серпня 1941 року в Куликові, що біля Львова. Тут його пам'ятають як сина оперного співака Сильвестра Дмитровича та активістки місцевої просвіти Марії Григорівни. Згадують про актора із любов'ю і пошаною. Марія Григорівна, мати Богдана, була для актора першою порадницею та наставницею. Вона ходила на його вистави і постійно робила невеличкі зауваження. Якось сказала не тримати руки в кишенях на сцені, то він з того часу і не тримав. Однак жінка доволі тривалий час намагалась відмовити сина від акторської кар'єри, адже на прикладі чоловіка зрозуміла, що робота в театрі непроста. Батько Богдана заробляв у оперному театрі 80 рублів. На ті копійки і жила вся сім'я, бо Марія Григорівна не працювала. Дуже переживала за Богдана, коли він на зйомках. Буває, застудиться або з коня впаде та поб'ється. Не хотіла мати, щоб син обрав таку професію. Хотіла, щоб став лікарем, але він провалив іспити і дуже радів з того. З дитинства Богдан був зачарований театром. Дядько Сильвестр брав його на усі вистави, і Богдан таки домігся свого, вступив на театральне відділення. Сестра Богдана якось розповідала, сім'я Ступків мешкала у хаті, хоч мали квартиру у Львові. Взимку перебиралися у квартиру, а щойно ставало тепліше, одразу приїздили в Куликів господарювати. Вони були дуже хазяйновиті, любили порядок і чистоту. Хоча хатина була невелика, дві кімнати і кухня, але Ступкам вистачало. Мати Богдана дуже любила пекти. Коли не прийди у гості, завжди наварено та прибрано. А який гарний сад у них був! Батько Богдана дуже доглядав його. Кожне деревце він особисто саджав, обрізав із нього сухі гілки. Не пам'ятаю, що біля дерев росли бур'яни. Такого дядько Сильвестр не допустив би. Після того, як Ступки продали хату, сад змінився. Нині він вже не такий. Куликівська хата Ступок знаходилась в кінці тихої вулички Січових Стрільців. На 30 сотках – город і великий сад, де ростуть порічки, сливи та яблуні. В останній книзі Володимира Мельниченка про Богдана Ступку актор згадував історію про діда, пов'язану з цією хатою. По маминій лінії були у мене бабуся Пелагея і дід Григорій. Дід Григорій зробив собі завчасну труну, поставив її на горище. Підніметься туди, залізе у неї, бабуцім-то відчув, що буде вмирати. А бабуся піднімалася сходами. «Гриню, ти ще не помер?» Голосно так говорила. «Іди поснідай, ти що, на голодний жилунок будеш помирати?» Після Другої світової війни Ступки переїхали до Львова. Мешкали на вулиці Тютюнників, недалеко від центра. «У Львові я пішов у перший клас», – розповідав у біографії Богдан. «Якщо приносив додому двійку, то батько вішав на мою шию табличку з написом «Я Богдан, Томан у квадраті». Перше відчув бажання стати артистом у 9-10 років, коли я зображав Діда Мороза у школі. Збереглося тепле почуття. Напевно, сподобалось лицедіяти, пригадує Богдан. Двоюрідна сестра Богдана Сильвестровича розповідала і про те, що батько Богдана мав дуже гарний голос. Рідний брат матері, оперний співак Павло Крупник, влаштував його у хор Львівського театру опери та балету. Заробітки у Ступків були невеликими, тому доводилось їм нелегко. Але Богдан ніколи не нарікав, що батьки чогось йому не додали, хоча одягався бідніше, ніж львівські діти. Напевно, тоді в нього з'явилася ця акуратність і бережливість. В юності Бодя любив елегантно одягатись, і костюм свій дуже доглядав. Сорочка була білосніжна, аж блищала. В шкільні роки Богдан подружився з Романом Лемехою, сьогодні заслуженим артистом, першим диктором Західної України. Разом просиділи за однією партою з 1 по 10 клас. І вперше закохалася в одну і ту ж саму дівчину. Лемеха пригадував, нам обом сподобалась Люба, і не знаючи, як вирішити ситуацію, навіть 2 дні не розмовляли. Але вона виявилася розумнішою за нас і вийшла за Івана. В 60-ті роки Романа і Богдана у Львові називали місцевими Чіп і Дейлом. Друзі полюблялись посидіти в місцевих кав'ярнях, а їх улюблена розташовувалася біля готелю «Інтурист». Знаєте, чому ми сюди ходили?
Тому що за карбованець можна було взяти і каву з коньяком, і хорошу канапку, розповідає Володимир Кіт, музикант джазового ансамблю, у якому також був Ступка. І компанія хороша збиралася – художники, поети, музиканти, артисти. Доля Богдана Ступки деякий час була пов'язана також з Львівським національним університетом імені Івана Франка. З 1959 до 1961 року він навчався у театральній студії при Львівському драматичному театрі імені Заньковецької. А вже з травня 1961 року працював на посаді артиста цього театру. Тоді Надво уділив гримувальну кімнату номер 7 з народним артистом України Богданом Козаком. У театрі Заньковецької була традиція – студенти поруч з акторами виходять разом на сцену. Козак тоді тільки починав навчання, а Богдан був випускником театральної студії. У них склалися теплі, приятельські стосунки. Не одну роль вони відіграли спільно і багато років провели разом у тій самій гримерці. Стрункий, завжди підтягнутий, надзвичайно елегантно задягнений. Пригадую, любив носити метелики до сорочки. Він не був побутовим актором. Богдан належав до західної школи експресивних акторів, чия енергетика заповнює собою зал. За рахунок цієї енергетики, а ще точності мови, ритмічності рухів, він одразу виділявся на сцені. Він по-своєму розумів думку автора, створював власну ритмізацію слова. Коли зараз чую деякі фільми, найчастіше документальні, які він дублював, відразу впізнаю цю ступківську побудову фрази, розповідав Богдан Козак. У 1963 році, здавши успішно іспити, Богдан Сильвестрович поступив на гуманітарне відділення загальнонаукового факультету за спеціальністю «Українська мова та література». В університеті він навчався з 1963 до 1965 та у 1967 році. У 1963 році, здавши успішно іспити, Богдан Сильвестрович поступив на гуманітарне відділення загальнонаукового факультету за спеціальністю «Українська мова та література». В університеті він навчався з 1963 до 1965 та у 1967 році. До речі, повертаючись до теми особистого життя, важливо згадати, що Богдан Ступка мав купу жінок, які фанатіли від нього. Але це не змусило його забути про своє справжнє кохання – дружину Ларису, з якою познайомився в оперному театрі, де вона була балериною. Загалом за свою кар'єру актор відіграв близько 50 ролей в театрі, а ще близько 100 – у кіно. Дебютував Ступка в ролі Олеся Дзвонаря в фільмі «Білий птах» з чорною ознакою Юрія Іллєнка у 1971 році. Львівському драматичному театру імені Заньковецької Богдан Ступка присвятив аж 17 років свого життя, а з 1978-го перейшов до Національного академічного українського драматичного театру імені Івана Франка. На його рахунку понад 100 театральних ролей. Зокрема, «Король Лір» в одноіменній виставі за Шекспіром, «Микола Задорожний» в «Украденому щасті» та «Цар Едіп» у постановці за Софоклом. Окремим прошарком ролей Ступки також стали відомі історичні постаті – українські гетьмани Брюховецький, Мазепа, Богдан Хмельницький, письменник Остап Вишня, політичний діяч Олександр Керенський та навіть Чингісхан. До того ж, крім українських режисерів, Ступка знімався за кордоном, зокрема у польських режисерів Єжи Гофмана та Кшиштофа Занусі. За роль у фільмі «Серце на долоні» 2008 року Ступка отримав нагороду від Міжнародного кінофестивалю в Римі. Тоді він зі сцени промовив: «Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в цілому світі. Мрії повинні збуватися. І я щасливий, що маю можливість сприяти цьому». Одним із ключових епізодів того часу для театру стали гастролі у США з виставою «Тев'є Тевель» за мотивами творів Шолома Лейхема. Починаючи з дати прем'єри вистави у грудні 1989 року, головну роль незмінно виконував Богдан Ступка. Вистава була одним з найголовніших досягнень української театральної сцени. Показово, що на один з виступів в Америці потрапила письменниця Бел Кауфман, онука Шолома Лейхема. За її словами, багатьох акторів вона бачила в образі Тев'є Молочара, проте Ступка був найкращим. Це була творча перемога колективу і тріумф України як незалежної держави. Протягом багатьох років ця вистава була візитівкою театру Франка, але її припинили ставити в знак шани після смерті актора. У вересні 2019 року у зв'язку зі сторічним ювілеєм театру Франка постанова вистави було відновлено. У 2001 році Богдан Ступка стає художнім керівником театру Франка. За тих же часів стає чиновником, а саме міністром культури України в уряді Віктора Ющенка, або, як він сам називав свою
не дуже довгу роботу на цій посаді міністром оборони культури. Приходжу до театру на звичайну репетицію і відчуваю якусь напругу серед інших акторів. Чомусь вони вирішили, що тепер до мене треба ставитися якось особливо. Без особливої радості згадував Ступка недовгий період своєї роботи в міністерстві. Пропрацював він лише 18 місяців, і протягом цього часу його ніхто не чіпав. А коли влада змінилася, Ступка зрозумів, що треба йти, бо імунітету проти нескінченого потоку анонімів та відкритих доносів уже не було. Нещодавно на будинку, де актор жив з 1987 по 2012 рік, встановили меморіальний горельєф. Його автор, скульптор Миколай Зноба, зобразив Ступку в яскравому образі з капелюхом, яким пан Богдан вітає перехожих. Цікаво, чому саме таким відобразили актора? Певно, тому що він дуже любив капелюхи. У нього вдома була ціла колекція цих капелюхів, тож він був елегантним чоловіком і також любив носити метелики. Його дім знаходився поруч з театром, 5 хвилин ходу, проте розповідають, що актор цю відстань проходив лише за годину. Річ у тому, що він постійно вітався з людьми, знімаючи капелюха, спілкувався з ними. Богдан розповідав, що цієї звички його навчив батько. Потрібно завжди мати капелюх, щоб з його допомогою можна було привітатися з хорошою людиною. А чи знали ви, що у Богдана Ступки навіть є власний астероїд? Саме так. У 2008 році працівники Андрушівської астрономічної обсерваторії в Житомирській області відкрили астероїд під номером 269252 та присвятили його акторові, назвавши його ім'ям. А ще актор пристрасно захоплювався футболом і не пропустив жодного матчу з 2008 до 2012 року. Звісно, за винятком тих днів, коли грав у спектаклі. Він завжди порівнював театр з футболом і казав, що між ними дуже багато подібного. Правила є, традиції є, канони є і так далі. Але притаманні і там – творчість, імпровізація. Якщо там цікава імпровізація, то ми виграємо. Якщо на сцені цікава імпровізація, то виграють і артисти, і глядачі від цього, казав Ступка. Богдан Ступка мав доволі дивне бажання – померти в один день зі своєю матір'ю Марією Ступкою. Проте вона пішла з життя 24 липня 2007 року. А Богдана смерть спіткала 22 липня 2012 року в лікарні Феофанія після тривалої хвороби на 71-му році життя. Церемонія прощання з актором відбулася через 2 дні у театрі імені Івана Франка, а поховали його на Байковому кладовищі в Києві. Про те, що Богдан в тяжкому стані, дізналась від журналіста. Не могла дотелефонуватись цілий день, і дружина Лариса не відповідала на телефон, а журналіст приїхав до мене, мовляв, розкажіть щось про Богдана, бо ви вже його не побачите. Так боляче стало, розплакалась. Дуже рано згорів наш Богдан. Такий був життєлюбний, брав від життя усе і віддавав усе, згадує двоюрідна сестра актора Надя. Незважаючи на зростання в період політичних турбулентностей та культурних обмежень, Богдан Ступка залишився відданим своєму ремеслу. Його пристрасть до акторства підштовхнула його подолати перешкоди та прослідкувати свої мрії. Вплив Богдана Ступки поширюється поза сценою екран. Він також був пропагандистом соціальних змін, використовуючи свою популярність, щоб говорити про важливі питання та підтримувати справи, які для нього були важливими. Його відданість мистецтву та його рідній країні на вічні часи залишиться в пам'яті всіх. Щиро вдячні, що продовжуєте разом з нами подорожувати сторінками української культури та надихати нас. До зустрічі в наступному епізоді.